З наближенням новорічно-різдвяних свят суспільство турбує актуальне питання – чи потрібно в сьогоденних воєнних реаліях встановлювати ялинки на головних площах області? Думки ужгородців та гостей міста розділилися. Чимало громадян вважає, що в цих складних тривожних умовах прикрашати міста та села не є доречним. Яка ялинка тепер? Після того, що все сталося, така трагедія кругом, та й світлість, яка йде, і все, то неможливо. Краще щось купити корисне для армії. На такий час, щоб веселитись, ставити ялинки, витрачати гроші. Гроші можна витрати на щось більш важливе. Інші ж вважають, що в ці важкі часи людям не вистачає позитиву, і новорічна атмосфера зміцнить психологічний стан населення та додасть оптимізму. Це такі свята, які ніколи не треба забувати. Ялинку треба ставити обов'язково для дітей, для онуків. Обов'язково. Це красиво, тому що коли у кожному місці є ялинка, то людям покращує настрій. Чимало областей України прийняли рішення не встановлювати цьогоріч новорічні ялинки. Закарпатська єпархія Православної церкви України звернулась до органів місцевого самоврядування області з відповідним проханням, почувши думку духовенства та вірян. Потрібно зрозуміти, що навіть якщо ялинка штучна є придбаною вже виконавчим комітетом і десь є на балансі комунальних служб, то це не означає, що на її встановлення не буде використано теж певна сума коштів. А ця сума коштів, вона очислюється в тисячах, навіть десятках тисяч гривень для того, аби її привезти, змонтувати, поставити. Закарпатська область у відносній безпеці, на відміну від інших регіонів України, які щодня потерпають від ворожих обстрілів. Те, що відчувають громадяни в інших регіонах, які страждають від влучання російських ракет, вони розуміють, що зараз не до такого гучного святкування. Крім того, ми повинні також розуміти, що наші діти так, вони заслуговують на свято, тому що в цьому році багато страждань, але ми повинні бути солідарними з тими дітьми, які будуть Новий рік і Різдво зустрічати у підвалах, у бомбосховищах, в інших областях. Також щодня на фронті гинуть наші захисники. Тому в Закарпатській єпархії Православної церкви України вважають, що встановлення ялинок не на часі, а зекономлені кошти можна спрямувати на те, що врятує не одне життя. Перенаправити їх на допомогу ЗСУ. Тобто навіть на те саме тепле вбрання, навіть на ті самі дрони. Тобто якщо зберуться всі, разом це буде не маленька сума, і вона буде досить суттєвою для допомоги нашим військовим. Духовенство вважає, що цьогоріч не на часі гучні святкування, а зекономлені кошти можуть піти на допомогу тим, хто ціною власного життя захищає Україну. А символом Різдва в першу чергу є іконографічне зображення народженого Спасителя.